почуття були доволі такі цікаві. Тобто ми спочатку їхали на навчання, переїхавши в місто поблизу Києва, нам поступило 23 числа інформація про можливість висадки російського десанту поблизу аеропорту Антонова і безпосередньо на самий аеродром. І моя група висунулася в повному складі туди, зустрічати російський десант. І чуття були, скажімо так, що всі були доволі підготовлені і всі бажали знищити ворога будь-якою ціною. Тобто не було якоїсь страху, не було сумління. Просто хотілося ворога знищити, щоб дати йому по зубах, щоб не хотіло, не було ніякого більше такого бажання це зробити. Стосовно того, чи дежавю немає, скажімо так, що якщо ця ситуація навіть повториться, то я думаю, що противник зазнає абсолютно тих самих втрат, похоронить всіх своїх людей заново, знову їхні кістки лишаться на нашій землі. Тобто, а що змінилося з того часу? Я думаю, що з перших днів війни і до сьогоднішнього дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації Україна здобула, мабуть, саме ціно, що є, це впевненість в собі, в своїх силах, в своїх людях. Ми навчилися допомагати один одному і довіряти один одному. Тобто зараз немає, що хтось стоїть осторонь від цієї біди, що всі один за одного максимально допомагають. Чи будь-то це військові, чи це волонтери. Завжди є якась взаємодопомога і розуміння однієї жахливої загрози, яка пішла до сторони Росії, яку ми кожен день нищимо і будемо нищити подальше. Люди, які проживають подалі від війни, на мою думку, вони відносяться до подій, які подальше від нас, скажімо так, напередку, вони це сприймають дуже гостро. І Російська Федерація, їхні сили психологічного впливу максимально роблять так, щоб зробити якісь інформаційні вкиди на інформаційний простір України, щоб люди наші впадали в певну паніку якусь, робили, здійснювали переїзди на інші країни, щоб зробити цей колапс в нашій країні. І коли ми знаходимося десь, скажімо так, напередку будь-якій там території України, де відбуваються бойові дії, бували випадки, коли ми стикалися з людьми, які, скажімо так, піддалися пропаганді. Пропаганді Російської Федерації, і для них ми на сьогоднішній день залишаємось, як вони кажуть, карателями, і відносяться до нас з певною, не даже це не осторогою, а якоюсь, мабуть, бояться нас і очікують досі російського цього миру. Але коли розпочалося повномасштабне це вторгнення, ми знаходилися в Київській області, в Чернігівській області, то люди намагалися цю інформацію максимально фільтрувати і допомагали Збройним силам всіляко. Тобто всебічна була допомога, і вони не вірили в те, що говорять по телевізорах, бо була інформація, що і Росія вже захопила Київ, і інша інформація була. Тобто люди на той час вже поступово навчилися фільтрувати цю інформацію і ці вкиди. Але чим ближче до передка, особливо це стосується Донецької області, люди досі вірять, досі дивляться телевізори і досі знаходяться під впливом інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. І в певній мірі це заважає працювати, бо це все ж таки наші люди. Стосовно Гостомельської операції, я брав безпосередню участь в обороні аеропорту Антонова. Особисто зустрічав гвинтокрили К-52 і російський десант. І наша задача була це максимально знищувати особовий склад і не дозволити їхні висадки на Антонова. Після появлення російського десанту і гвинтокрилів
бі було прийнято з великою кількістю десантників, тобто ми і застосовували і повітряно-зенітні ракетні комплекси, і відбувалися стрілкові бої. І, на мою думку, що коли російський десант почав здійснювати свої десантування і побачив свої вже на той момент втрати, їхній план по раптовому захопленню Антонова і самого подальшого просування колони вглиб держави, на той момент вже він був знищений. Сили спеціальних операцій беруть участь, брали участь і будуть брати участь. Це і бої за Мощун, це і Гостомельська операція, це і Буча, Ірпінь, і багато населених пунктів, які знаходилися під Києвом на Житомирській трасі. В подальшому це і звільнення Чернігівської, Сумської області, також, славнозвісна операція по звільненню Харківської області, також вона керувалася силами спеціальних операцій. Бої за Сєвєродонецьк так само брали участь, активну участь в обороні міста, також Лисичанськ. І на даний момент велика, дуже велика частина роботи зараз полягає на силах спеціальних операцій і бої за Бахмут, а також за Солідар. Бої відбуваються кожного дня, і хлопці з тяжкими боями, але досить досвідчено виконують свої обов'язки, і є доволі великі результати і дуже великі втрати противника. Тобто ми їх, як і вбивали, так і вбиваємо, але ще й більшу кількість. Тобто ми кожного дня все більше і більше розвиваємось, вчимося, ми вивчаємо тактику противника, ми так само змінюємо свою певну тактику, строїмося під противника. І противник втрачає все більше особового складу і перетворюється просто в м'ясо.